Хвала Аллаху, Господу світів, мир і благословення пророку Мухаммаду, його сім'ї, його сподвижникам і всім, хто послідував з чистим серцем за ним аж до судного дня. Хочу поділитися своїми міркуваннями щодо системи вибору інформаційних приводів журналістами та редакторами телевізійних каналів. Принципи вибору інформаційних приводів для сюжетів давно описані в університетських підручниках і в підручниках BBC, але тим не менше ці знання часто не допомагають журналістам і редакторам. Я спробував для себе з'ясувати, а в чому справа, в чому перешкоди. І дійшов такого висновку. Головне – це лінь. Друге – це низький рівень загальної гуманітарної освіти. І третє – це відверте небажання розбиратися в тих проблемах, які мало досліджені і мало зрозумілі. В березні в Одесі було заарештовано двоє мусульман. У багатьох проведені обшуки. Робила це прокуратура і Служба безпеки України. Буквально наступного дня була проведена прес-конференція, на якій представники СБУ і прокуратури заявили про те, що були вилучені детонатори, тротилові шашки, навчальна граната. Незрозуміло, навіщо про це говорили, якщо вона навчальна. І екстремістська література. Можу сказати про те, що йдеться про релігійне об'єднання мусульман під назвою «Прямий путь», яке знаходиться в Одесі. Воно офіційно не закрито, воно існує. Люди збираються, люди моляться, люди читають книжки. Книжки, частина видана в Україні, деякі видані за межами України і офіційно, легально, через митницю і прикордонну службу ввезені в Україну. І тоді, коли їх привозили сюди, то ні в кого жодних запитань і жодних застережень щодо змісту книжок не виникло. Але з'явилося десь замовлення, на нову гучну справу з'явилося. І книжки, які легально перетнули український кордон, раптом стали екстремістськими. І на власні очі можна пересвідчити будь-кому, хто бажає. В цих книжках, виданих російською мовою в Кувейті, пояснюється людям, які знайомляться з ісламом, самопідриви, терористичні акти під релігійними гаслами категорично заборонені мусульманам, тому що це суперечить принципам, головним засадничим настановам релігії. І будь-хто бажаючий може про це прочитати, але якщо хтось забажав назвати біле чорним, а чорне білим, та ще до свого бажання докладає посвідчення працівника прокуратури чи СБУ, то для багатьох наших громадян з допомогою ледачих журналістів так воно і стає. Не треба великих знань, достатньо просто здорового глузду і критичного підходу до дійсності. А це невід'ємна складова в роботі редакторів і журналістів. Як протягом дня або двох днів можна було визначити, що вилучена література екстремістська? Очевидно, що це була маніпуляція, що це була інформаційна провокація. Але замислюватися над тим, розбиратися в цьому, ані редактори, ані журналісти не захотіли. Та й, власне, сам привід видався більшості телеканалів малозначущим. Лише кілька з них з прес-конференції зробили короткий матеріал, навіть не сюжет. І ось новий інформаційний привід в цій історії. В центрі Києва біля Республіканського стадіону закрито працівниками СБУ та прокуратури халяльний ресторан. Місце, де збиралися мусульмани. Власник заарештований. Знову заява прокуратури та СБУ, що вилучена екстремістська література. А через кілька днів після арешту власника ресторану у Києві була зроблена заява щодо літератури, яка була вилучена по цій же справі в Одесі кілька місяців тому. Тепер уже посилалися на невідомих експертів, які підтвердили припущення СБУ щодо екстремістських закликів у вилучених книжках. Достатньо просто критичного підходу, щоб зрозуміти, що щось тут не гаразд в цій історії, і спробувати розібратися. Було б зрозуміло, якби українські телевізійники взагалі не цікавились проблемами мусульман і ісламським світом.
Але коли хтось робить заяву про екстремізм, про те, що десь потенційних терористів заарештували, то це увагу привертає. Журналісти-редактори, замість того, щоб самим долати стереотипи і допомагати долати їх телеглядачам, навпаки, плекають їх. І це прикро.